1 апреля по 9 июня запрет трется рыба. Можно ловить на одну удочку, на один крючок с берега. Ну и просьба рыбаков потерпеть до этого времени. У нас порядка 500 метров сетки есть на данный момент. Ну где-то около 2 раз в неделю мы делаем рейд. З ким спільно робите? Ми бачимо представники поліції? Представники поліції, працівники екології постійно присутствують. Постараємося підтримувати порядок. Люба живна, що живе в воді, зараз йде період розмноження, і тому з 1 апреля по 9 июня запрет на ловлю і раків, риби. Порушення правил рибальства передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність. Так, порушення 85-ї статті адміністративного кодексу тягне накладання штрафів від 34 до 680 гривень з конфіскацією знарядь. У кримінальному кодексі стаття 249 «Незаконне заняття рибним, звіриним та іншим водним добувним промислом» передбачає штрафи від 17 до 85 тисяч гривень або позбавлення волі до 3 років.